Вышка закроет задний план. Вспышка. У меня зеркалка, но у меня объектив понял, фикса. Не достану, там было зум. А тут ничего не видно. Вони поперек походить. Поверняк зійшов з рейд. Це може диверсія. Возможно. Нас догоня малий танець. Це надовго це покрути. Я вон їхав з мамою з дачі, то всі ставили, крічка відкрилась і вийшли на трасу, пішли на... своїм транспортом добиратися. Навернулась на Козяти назад, крічка. Там вже підходять. А, ти ж з фонариком, ну так. Ничего не видно. Да, на две стороны. Здесь зеленый подарок. Зеленый. Вернули. Давай фонарик. Погоня, поняли, не летіла ця. Скільки? 11. Я знав, не летіла ця. Ні-ні-ні-ні, кольоса, пара. Знаєте, вони можуть йти. Бежар. В організмі, там одна людина була. Нормально, як би. Бежар, що один з погоні. Ви думаєте, що до мене прийшли? Провода лежат. Ти що думаєш, щоб зараз не лежали провода, було б світло. Понятно, що безпечно. Ну, все одно. Напряжение тут нормально. Наверное, надо здесь пустуку подключить. Это и завтра будут работать, это ж... Убийцы по-любому. Где поезда на Гринь Фернандин, по-моему? Да, дальше там будет, по-любому, здесь. До рамки отменим. Он, мы извините, мы извините. Мы специально еще что-нибудь подробили? Может, мы извините, приехали, то он электричка
Все ж Меренке до Вінниці, а потім з Вінниці назад. Я з Вінниці не приїхав, так. Да. Ми їхали вон з дачі, теж я з мамою їхав, Сальника. Електричка стала чи то після Сосонки, чи до Сосонки. Ми повиходили, люди пішли на трасу, сіли транспортом своїм доїхали, електричка вернулась на Козяк назад. Це ми їхали оце на 4.50 та електричка. Там один мужчина розказував, що якщо трошки раніше ми їхали, то може б навіть цей вагон пішов би на нас на електричку. Пружини ще не все, понятно. Ще нормальні простими кранами їх тут піднімати не буде. Це вони от поперек ставлять, так? Так. От що бачиш, а де нас їх тут? Ну я бачу приблизно от на фотоапараті. Пару столбів до цих. Примерно столба 3-4, не знаю. Ти представляєш, це ж от на всю ніч і на завтра будуть робити повністю. Ну так. Це я навіть не знаю. Це ж поїзда все зупинять. Або будуть... Дві сторони. Дві сторони. Нам би чуть би раніше приїхати. Зараз. Капець на стороні. Тут десь приблизно, так. Да. Тут навіть не 4 стовба, тут, мабуть, що більше. Подивись, яка ділянка стоїть. Де-то приблизно 200 метрів. Якщо брати від цього стовба. Добачимо до пружини. Пружини лежать. Нам би чуть-чуть раніше приїхати. Ну що, по конях? А ну, включи свій фонарик. А, ти його включив.